Деякі ракети долетіли і на захід країни. Йшла мова про Рівненську, Хмельницьку, Львівську області, де пролітали ці ракети. А вже о 6-й ранку, тобто після того, як фактично було знищено, збито більшість крилатих ракет повітряного базування Х-101, о 6-й ранку росіяни запустили кинджали, які надзвичайно складно збити. І ці кинджали летіли саме на Львівщину у бік Стрийського району, міста Стрий, не вперше. Що росіяни атакують саме цей район, тому що там, зокрема, газові підземні сховища розташовані. І от у цей напрямок, у цей район вони і цілять постійно і дронами, і різного типу ракетами, і вже не вперше кинджали запускають саме у бік Стрия. Отже, загалом повітря злітали 4 МіГ-31К, тобто 4 носії кинджалів, і от ці кинджали летіли саме на Львівщину.